Хмельниччина – серед областей, які постачають для військових деревину. Для чого вона потрібна і як її заготовляють для Збройних сил України? Українські прапори з історіями захисників зберігають хмельницькі волонтери. У місті повторно квітнуть каштани. З чим це пов'язано? Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Понад 3000 кубометрів деревини безоплатно передали лісівники Хмельниччини для потреб військових з початку року, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Для чого та як передають деревину – дивіться у сюжеті далі. На Славутщині заготовляють деревину для військових. Ця партія поїде на Донеччину, розповідає головний інженер Славутської філії Державного підприємства «Ліси України» Віктор Туринський. Перед рубкою показує, на деревах ставлять позначки. В процесі цієї рубки формується насадження і вибирається від сталі рості пригнічені дерева. Решта дерев ще будуть рости тут 20 років. Цієї породи нашому підприємстві найбільше, а по-друге, для військових так само це саме оптимальна порода. Вона довговічна і може в землі лежати, і досить міцна. Понад 3000 кубометрів деревини безкоштовно передали лісівники Хмельниччини для потреб військових з початку року. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Резерв у Подільського лісового офісу станом на сьогоднішній день налічує понад 50 тисяч кубометрів деревини. І ще цього року є запити на понад 4,5 тисячі кубометрів деревини, які невдовзі будуть відправлені в зони ведення бойових дій. Запит на цей матеріал у військових є постійно, розповідає волонтер громадської організації «Вільні Юнайтед» Олександр Баурін. Адже окрім оборонних споруд, каже волонтер, деревину військові використовують у побуті. Був свідком, коли приїжджали до військових і навіть привозили деревину, їм тоді доставляли автомобілями великими, і вона була мокра, вона навіть не горіла. Тому дуже важливо підготуватися до зими. Як розповів директор Подільського лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» Василь Гончар, торік передали понад 2700 кубометрів. Це на 500 менше, ніж цього року. У межах Подільського лісового офісу, а це Тернопільщина, Чернівеччина та Хмельниччина, остання, каже, є лідером з поставок деревини для фронту. Лісопродукція їде у всі регіони, всі області, де наразі проходять бойові дії. Основний напрямок, зараз який ми постачаємо деревину, це є Запорізький. Відправляють деревину, зокрема залізницею, розповідає інженер з лісозаготівель із Яславської філії Державного підприємства «Ліси України» Роман Бойко. Основною продукцією, яку ми поставляємо, це лісоматеріали круглі хвойних порід, сосна, ялина. Довжина 4-6 метрів, діаметр в основному це 15, група діаметрів 15-19, 20-24. Віктор Туринський каже, з початком повномасштабного вторгнення Росії лісівники не припиняли заготовляти деревину для військових. Мають постійний її запас, щоб відправляти за запитом. Синьо-жовті прапори з фронту із підписами воїнів бережуть волонтери, які допомагають військовим. Як розповіла засновниця громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Марина Українець, стяг нашої держави став для бійців святинею. До Дня державного прапора підготували матеріал про його значення для українців. Ось тут навіть на прапорі є бійця кров, наскільки він, бачите, спалений. Знівечений, але не скорений. Він все одно є прапор України і наша гордість. Цей прапор зберігають з 2014-го, розповідає засновниця громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Марина Українець. В 2014 році 128-ма бригада, саме вони захищали Луганськ і той край. І коли вже вони були повністю розбиті, і наш волонтер Кисільов Сергій, який на той час він ще і був і медиком. І разом з хлопцями вони міняли 128-му бригаду і обмінялися ось такими прапорами. Марина Українець каже, не рахує, скільки стягів мають в організації, але планують облаштувати музей з такими експонатами. Звісно, для кожного бійця прапор – це святиня, це те, заради чого вони воюють, що вони захищають. Кожен раз вони, дивлячись на прапор, вони собі нагадують в першу чергу, чому вони там. Стяг, що на фото, пригадує Анатолій разом із двома іншими волонтерами громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» під обстрілами зняли із розбитої будівлі військово-цивільної адміністрації Авдіївки. На ньому ще осколок був, такий пошматований.
це було, розповідає, якраз рік тому. Разом із командою волонтерів відвозили допомогу в пункт незламності міста. Зараз, каже, той прапор виставили на аукціон, щоб допомогти військовим. Реалізувати і на ці кошти купити реп хлопцям на Покровський вже напрямок. Разом із національними військові передають волонтерам прапори військових частин. Понад 30 таких мають в громадській організації «Захист об'єднання волонтерів», каже медійниця Наталія Кошай. Один із них у 22-му передали оборонці Київщини. Це прапор з Макарівщини, це з-під Києва. Ми їм дуже активно допомагали, пересилали ліки. На початку 90-х на Хмельниччині було важко знайти синю та жовту тканину, не кажучи вже про готовий прапор, розповідає перший голова Народного руху України Хмельницької області Лев Бірюк. За його словами, стяги шили дружини рухівців. Перший синьо-жовтий встановили у березні 91-го у теперішньому сквері імені Шевченка. Тоді, каже, стяг піднімали тричі, бо вночі його зривали. Відтоді той прапор зберігається у Хмельницькій міській раді. Ми вивісили, тому що ми гордимося і сьогодні нашим прапором. Прапор – це символ єднання нації, це символ єднання колективу. Єднання на чому? На меті, на звичаях, на перемогах. За допомогою нового нейромонітора почали оперувати у Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Під час операції на щитоподібній залозі він підказує хірургу, як не пошкодити нерв. За його допомогою наразі прооперували 5 пацієнтів. Світлана зі Строї Синяви на черговому контрольному огляді у Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Її, як і решту пацієнтів з подібними діагнозами, оперували фактично навпомоцьки, розповідає завідувачка відділення новоутворень голови та шиї Наталія Вавілон. Ризикували пошкодити нерв. Якщо вражається один гортанний нерв, то пацієнти погано говорять. Якщо вражається два гортанних нерви під час операції, що буває рідко, але буває, це дає таке загрожуюче ускладнення, як порушення дихання. Інтраопераційний нейромонітор, розповідає, для відділення придбали у серпні. Прилад, каже лікарка, допомагає хірургам максимально безпечно для пацієнта виконувати операції на щитовидній залозі. Ось ми бачимо фрагмент запису під час операції, коли ми доходимо до ймовірного розташування нерва, що ми підозрюємо, що він там є, за допомогою електрода ми простукуємо, і на екрані з'являється така червона крива з відповідним звуком. Також написано, що це є саме той нерв, який ми шукаємо. І це означає, що ми близько до нього, і ми маємо можливість його обійти і залишити неушкодженим. Нейромонітор німецького виробництва вартістю майже 3 мільйони гривень придбали за кошти протипухлинного центру, розповідає Наталя Вавілон. До нього є розхідний інтраопераційний одноразовий матеріал, який закуплений нашим закладом. Для пацієнтів це є абсолютно безкоштовно. Вдруге за рік у Хмельницькому квітнуть каштани. Як розповіла кандидатка біологічних наук Людмила Казімірова, повторне квітування каштанів – реакція рослин на стрес. Вдруге за рік у Хмельницькому квітнуть каштани – це нещастя, вважає місцевий житель Василь Леонідович. Все, що квітне – це життя. Все буде добре. Але турбує те, бачите, що одна половина засихає, а друга квітне. Квітування каштанів двічі на рік спостерігають 5-й рік поспіль, каже начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Олена Жогда. За її словами, хмельницькі каштани вражає міль каштанова мінуюча, яка харчується їхнім листям. Через те, що вони ростуть алеями, міль поширюється від дерева до дерева, каже Олена Жогда. З її слів, окрім погіршення естетичного вигляду каштанів, негативного впливу на дерева міль немає. Як бачимо, через рік воно під час весняного періоду воно оновлює свою зелену масу. Повторне квітування каштанів у серпні – реакція хворих дерев на стрес. Телефоном розповіла кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти, керуюча ботанічним садом Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Для того, щоб запобігти загибелі каштанів, потрібно здійснювати низку заходів, каже Людмила Казімірова. Професійне кронування, лікування від грибкових захворювань, лікування від мінуючої молі, наскільки це можливо, поливання рослин. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!